Асоціація жінок України «Дія» влаштувала на потьомкінських сходах інсталяцію «Червоне взуття». Захід відбувся з нагоди всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Цей проект започаткувала мексиканська художниця у 2009 році. Відтоді таку інсталяцію влаштовують активістки в усьому світі, показуючи свій протест проти насильства в родині, у своїх містах та країнах. А червоний колір є символом крові, яка була пролита в результаті насильства. 2 грудня сьогодні, коли відбувається наша акція, вибрана не випадково, тому що сьогодні весь світ відмічає Міжнародний день боротьби з рабством. І ми, жінки Асоціації жінок України «Дія», вимагаємо викорінення таких сучасних форм рабства, як торгівля людьми, сексуальна експлуатація і насильницьке відношення до членів родини, до жінки, до чоловіка, до дитини, до людей похилого віку, до людей з інвалідності, всіх членів родини. Як свідчить статистика, кожна третя жінка у світі хоч раз у житті постраждала від фізичного, психологічного чи сексуального насильства. Близько 100 000 гине щороку. Водночас лише в Україні від домашнього насильства гине майже 600 жінок.